Робота у саду для Владислава Мар'яновича – справа звична, але від того не менш улюблена. Впродовж більше двох десятиліть господар з ентузіазмом працює на ділянці. Колись на створення власного саду Владислава Гаєка надихнули польські пейзажі. За кордоном чоловік придбав перші саджанці та перейняв технологію. Розбивка саду, ну, як у них по технології, 3,7 ширина метра. И 3,2 метра между деревьями, в междурядье. Ну, прежде чем посадить, нужно подготовить почву и подготовить место посадки. Нужно выкопать ямку или яму, как назовем. Размеры ее должны быть не меньше 70 на 70 и глубиной 70, чтобы создать почву для того, чтобы корневая система очень хорошо развивалась первый год, два, три, да и в дальнейшем тоже. Перевагу Владислав Гаєк віддає яблуням, їх тут більшість. Серед них росте по кілька слив, груш, персиків. Скоро улюблений сад порадує господаря красивим, рясним цвітом, восени – багатим врожаєм. А зараз привід для гордості садівника – крони. Їх Владислав Мар'янович формував власноруч протягом кількох років. Майже у кожної – власний стиль. Ну, тут я немножко даже на этом дереве, на этих деревьях пытался сделать в виде так плоская крона. И в виде лестницы, чтобы можно было влезть туда и собирать урожай без всяких лестниц стремянок. Задля такого результату формуванням крони садівник займається ще з першого року посадки. Каже, обрізати гілки ніколи не пізно. Головне – робити це щороку. Ми тут хочемо залишити тільки плодові почки. Вот плодові почечки, вони, вот вони залишаються. Це я все уничтожую, не жалійте. Серед весняних клопотів господаря – захист від комах та хвороб. До початку цвітіння дерева треба обприснути 3-4 рази та очистити їх від усього зайвого. Вот таких заражених яблок не должно бути в саду, тому що вони создадуть нові болезні для інших яблок. Спори почнуть літати в воздухі і садитися на во время цвітіння, особливо во время цвітіння, будуть садитися на цвіточки і цим буде у нас потери врожаю. Владислав Мар'янович зізнається, працювати на такій великій ділянці важко, але приємно. Головне – робити свою справу з любов'ю, тоді задоволення від труда не забариться. Валентина Вовканич та Віталій Чурбаков. Новини телекомпанія «Луч».